Ліберальна партія чинного прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо перемагає на парламентських виборах. Про це свідчать попередні результати голосування. Ліберали, за прогнозами, отримують понад 150 мандатів. На другому місці опозиційна консервативна партія. У них понад 120 місць. Третіми фінішують прихильники незалежності провінції Квебек. Проходять у парламент також націонал-демократи та зелені. Після оголошення результатів політики мають сформувати керівну коаліцію. Канадійці від одного узбережжя до іншого відкинули роз'єднаність і негатив, відмовились від жорсткої економії та суворих обмежень, проголосували за прогресивний порядок денний та рішучі дії щодо змін клімату. Наша команда лібералів повертається до роботи з великою довірою до вас. Ми підвищимо рівень життя в країні, вилучимо з вулиць зброю і далі інвестуватимемо в наших громадян.